війна, а кому мати рідна. Допоки на Сході вирішується доля країни, у Вінниці не щухають скандали. Вітаю, це програма «Постфактум». Підіб'ємо підсумки тижня. Будівництво стадіону для 18-ї школи знову під прицілом. Лікарський бунт напередодні свята. 10-річні вінничанки підкорили Україну. Будинок знести, проєкт інфраструктурного розвитку мікрорайону згорнути. Таким результатом завершилось чергове зібрання активістів в облраді. На ньому вже вкотре розгорнулась бурхлива дискусія щодо законності будівництва висотки і спортивного комплексу біля 18-ї школи. Після декількох годин суперечок спільної мови учасники так і не знайшли. Категорично налаштовані противники будівництва навіть не хотіли чути про те, що окрім сучасного спорткомплексу, інвестор вкладає мільйони в заміну водомережі, мікрорайону, електропідстанції та благоустрій його території. Майже за рік протистоянь. Протестів накопилося цілий стос. Сьогодні очікують, що скаже суд про законність прийнятого мерією рішення. На місці цієї будівельної площадки з'явиться сучасний спортивний мультикомплекс для учнів 18 та 25 шкіл і дітей з прилеглих будинків. У ньому 5 майданчиків для гри в футбол, баскетбол, волейбол і навіть гандбол, а також тренажерний комплекс і 2 дитячих майданчика. Проект в себе включає всі сучасні технології, матеріали, всі з євростандартом, покриття як футбольного поля, так і всіх ігрових площадок. Детські ігрові площадки покриті спеціальними резиновими покриттями, які предусматривають антитравматизм, так можна сказати, щоб ребенок при падінні не отримав травму. Все це сертифіковано, пройшло експертизи, пройшло все согласування. За попереднім кошторисом на спорткомплекс витратять 10 мільйонів гривень. Половину цієї суми вже освоїли. Спортивний комплекс для школярів облаштовують згідно угоди з мерією. В обмін інвестору дозволили збудувати ось цей будинок на місці спортмайданчику. І вже майже рік пристрасті навколо такого рішення не вщухають. Вкотре конфліктуючі сторони зустрілись за круглим столом. В залі держадміністрації за нього сіли представники облради, мерії і громадських організацій. Збирались поговорити. Це колегіальне рішення, яке, в принципі, не має права на життя. Одну секундочку, ви мене вислухайте. Давайте будемо цивілізовані, як ми і це. Дуже прошу, ми всі, я дуже прошу. Ініціювали зібрання козаки з полку Івана Богуна. До них приєдналися активісти, що називають себе представниками громади. Найбільше претензій до будівництва виявилось саме у них. Сумнівались в його законності, говорили про порушення. Не треба замилювати очі, що ми вам на 3,5 на 0,35 соток побудуємо сучасне спортивне ядро. Ви нам відбудуєте ото, що було, а на 35 сотках що хочете робіть. На круглий стіл від міськради прийшов Володимир Кістіон, але діалогу з його учасниками не вийшло. Лише з четвертого разу вдалося показати і проєкт-презентацію майбутнього спорткомплексу. Зрештою, перший заступник міського голови спробував пояснити. Охочі вкласти в розвиток території майже на 80 мільйонів гривень у чергу сьогодні не шокуються. А законність будівництва контролюючі органи перевіряли вже не раз. Я ще раз підкреслюю, що ваш головуючий сьогодні громадських слухань, ви резюме своєму підтвердили, що ніяких порушень. А якщо є порушення, будь ласка, то для цього є відповідна процедура, от, по якій, як, в принципі, кожне є право звернутися, і кожне, в принципі, помилку порушення, я думаю, що розглянути і прийняти відповідні рішення в межах і в спосіб чинного законодавства. За 2 години суперечок і звинувачень компромісу не знайшли. Активісти стояли на своєму. Зупинити будівництво 150-квартирної багатоповерхівки. А разом із цим і передбачений проєктом розвиток району. Інфраструктура около 3 мільйонів гривень – це заміна сітей водопроводу, каналізації, в тому числі к дитячому саду, к 2 дитячим садам. І развитие дорог внутриквартальных, посадка зеленых насаждений, газоны, детские игровые площадки, автомобильные стоянки, в том числе и новая трансформаторная подстанция для дома и для микрорайона. Продовжується розгляд цього питання в суді. Ми дуже будемо сподіватися, що він буде справедливим. Щодо того, щоб звернутися в суд і прискорити ці рішення,
Ну, знову ж таки, юристи мають сказати, наскільки це правомірне звернення. Якщо да, то ми його сформулюємо, і не проблема. Обласна рада від свого імені внаслідок цих сьогоднішніх слухань, в тому числі, надійшли таке звернення. А тим часом будівництво на 18-й школі триває. З 10 поверхів висотки звели вже 6. Завершити проект повністю планують наступного року. А от стадіон для школярів – до 1 вересня. І ще один скандал за участі керівництва обласної ради розгорівся на цьому тижні. На цей раз проти так званої люстрації головних лікарів збунтувався колектив шкірвендиспансеру. Його не влаштував обраний депутатами керівник. Максима Третьякова на посаду призначили ще 6 червня, але представили медикам тільки за тиждень. Про те, що шкільно-венерологічний диспансер отримав нового головного лікаря, колектив дізнався день тому, хоча призначили його ще 6 червня. Люди здивовані, кажуть, очікували на зовсім іншого – Сергія Бельця. Він працював на цій посаді більше 2 років. Спеціаліст, кваліфіцірований, толковий, головний лікар, ніколи ні на кого не повисив голос. Саме тому колектив диспансеру і висунув його кандидатуру на конкурс, що оголосила облрада. Окрім Сергія Бельця, на комісіях розглядали іще 2 претендентів, але лікарі стояли на своєму. У нас були наради, на яких ми це питання піднімали. Перший раз за Бельця Сергія Євгеньовича проголосувала, колектив проголосував кількість більше, ніж 120 чоловік. Це було десь місяць назад. Лист підтримки, коли ми видвигали кандидатури, значить, за Бельця проголосувало 65 чоловік, за Третьякова проголосувало 6 чоловік. Але саме Максим Третьяков отримав крісло головного в диспансері. Вважаю, що в конкурсі переміг чесно. Я пройшов 3 комісії. Перша – це була люстраційна комісія, де присутня була і самооборона. І за мене в той момент проголосувало 19 чоловік, а за Сергія Євгеньовича – 9 чоловік. Пліяді. Це проходило. Потім була 2 комісія, яка проходила в обласній раді, де теж я набрав більшість голосів. Потім була 3 комісія, яка проходила, вже, я не знаю, наскільки вона закрита, але деякі наші співробітники там були присутні в облраді, де голосували за мене депутати. Юрій Яремчук якраз входить до профільної комісії облради. Запевняє, визначитись із керівником шкільно-венерологічного диспансеру було непросто. Наша комісія профільна, яка призначає непосередньо головних лікарів, проголосувала 5 чоловік більшістю від общого складу за вашого керівника. Все, і на цьому точка. Коли увійдено було, що це було не так проголосовано, як кому-то відділення, якого-то департаменту, або що, було створено ще 4 комісії. 4 комісії обласної ради голосували за ту чи іншу кандидатуру. Президія обласної ради обговорювала спеціаліста і прийняли рішення про призначення даного спеціаліста. Вибачте, у нас була підтримка Бельця, 128 чоловік, до 124 людини. Написали бумагу. Другий раз ставили на голосування, кого ми маємо подати на головного лікаря. За Бельця 64, за Мітюк 8-9, за Третьякова 6. Подаємо Бельця, приходить Третьяков. Перед цим була перевірка обласної ради комісійної. До мого призначення я не приймала участь в перевірці. Були визначені ряд недоліків, є велика довідка в обласній раді. І тому обласна рада прийняла рішення щодо призначення іншої особи, а не попереднього головного лікаря. Між тим, в медичному середовищі звучало припущення – свою посаду новопризначений керівник отримав завдяки гарним стосункам із заступницею голови облради Наталією Солейко. Це ложь. Я це можу підтвердити в будь-якій комісії. І саме вона приїхала до стайкарів регулювати ситуацію. Якщо ви не згодні з цим рішенням, будь-хто не згодний, наприклад, Сергій Євгенійович Бельць, він має право це оскаржувати в суді і буде суд розбиратися, хто правий, хто порушив якісь законодавчі норми, хто не порушував. Але це не означає, що ми маємо створювати такі акції під час роботи. Свою позицію щодо законності дій влади висловив і Сергій Бельц. У вас є справа в судовому порядку вирішувати. Я їм обов'язково використовуюсь, повірте мені. Я думаю, що время все розставить на свої місця і справедливо заслуговує. Я вважаю, що люди повинні підійти до голови обласної ради, святку пану святку, і об'яснити ситуацію, що вони правду на всі 100% люди підтримують його. Колектив його підтримує. І воно все успокоїться. Вчора були там, ми хочемо, щоб до нас люди прийшли.
Ми вчора були там, до нас викликали міліцію. Аби порозумітись, представники влади і лікарі вирішили створити ініціативну групу. Саме вона спробує знайти компроміс в люстраційному конфлікті. В той же час медики запевняють, на роботу ходитимуть і пацієнтів без допомоги не залишать. Захищати свої права у суді вирішила і колишня очільниця дитячої обласної лікарні Тетяна Антонець. Днями у соціальних мережах з'явилась інформація, що її позов служителі Феміди задовільнили, тож Тетяна Антонець має намір повернутися на посаду. А поки медичне середовище Вінниці оговтується від потрясінь, в країні відзначають їхнє професійне свято – День медика. Його започаткували ще у 1980-го. З того часу в роботі лікарів, як і в ставленні до них пацієнтів, все змінилось. На жаль, не в кращий бік. Але навіть отримуючи мізерну зарплату, вони щодня рятують наші життя. Про лікарські будні розповідаємо далі. Для Оксани Мусібітенко медицина – справа всього життя. Лікувати та допомагати жінка мріяла з самого дитинства. Тож вже 15 років працює медсестрою у лікарні швидкої медичної допомоги. Каже, про свій вибір не пошкодувала жодного разу. Я не знаю, на якій ще можна роботі так працювати, щоб бачити зразу результат і бачити, чого ти йдеш на цю роботу. За що ти працюєш? Робота не залишає Оксану ані в вихідні чи свята. Як і у тисяч її колег, вона полонить всі думки, забирає і часточку душі. Ми не забуваємося про хворих. І оце важко, це буває, такі бувають хворі, що зранку встаєш і про них і зразу думаєш, не про дітей і не про чоловіка. Лікар-хірург Олег Вознюк певен, він знайшов своє місце. Згадує, коли тільки обирав професію, сумніви були, але за 17 років у ній – жодних. Колишні пацієнти – тепер добрі приятелі, колеги – майже родина. Єдине, чого бракує лікареві – обладнання, сучасного і точного. В першу чергу страждають хворі, не лікарі. Страждають хворі, тому що фінансування на рівні мінімального. Якщо нас порівнюють, там от вже дехто має можливість, багатьох за кордон виїжджають лікуватися, потім приїжджають, нам розказують, от яка там медицина, які там умови. Це не від лікарів залежить. Систему охорони здоров'я вже давно слід перебудувати, певна головний лікар міста Людмила Грабович. 3 роки, що у Вінниці тривала реформа, медики гуль, звичайно, понабивали. Але і розуміння, в який біг рухатись, отримали. Стратегічні цілі, які поставлені реформою, ми вірні, вони вірні. Але тактично ми вважаємо, що було багато помилок і нерозумінь. Але, як я вже сьогодні казала, що тактика – це практична медицина. І, напевно, як досягати цих стратегічних цілей, треба було радитися би з людьми, які працюють в практичній медицині, в практичній охороні здоров'я. Лікарня швидкої медичної допомоги, наче військовий госпіталь, жартують в колективі. Сюди везуть всіх після екстрених викликів. Для проведення невідкладних втручань є все, кажуть медики. А от подальше лікування за існуючої системи повністю оплачує пацієнт. Як альтернативу називають – страхову медицину. Нічого в нас в житті безкоштовно не буває. Так і медицина, вона не може бути безкоштовна. Тому пріоритетом, скоріше всього, так і в всьому світі, страхова медицина, яка дасть можливість повністю вирішити це питання. Сказати, коли на неї перейде Україна, медики не готові. Але певні, запровадження страховок пішло б на користь і пацієнтам, і лікарям. Принаймні, звинувачень в корупції поменшало б в рази. Коли в нашій країні зараз багато говорять про корупцію і вишукують шляхи, як її подолати, якщо говорити про медицину, то все-таки я вважаю, що якщо будуть достойні заробітні плати в бюджетній сфері, я говорю за свою охорону здоров'я, я думаю, що все-таки корупції буде менше. Сьогодні зарплата лікаря вищої категорії не досягає і до 2700 гривень. Але попри це лікарі не забувають про клятву Гіппократа та не втрачають своєї громадянської позиції. Без жодних запрошень вони показали її на кривавому Майдані. Всі 3 місяці, поки була революція гідності, і коли люди стояли заради того, щоб наша держава розвивалася по демократичному європейському шляху, саме, як тоді казали, янголи в білих халатах стояли пліч-опліч з цими людьми. Наразі у Вінниці функціонує 15 медичних закладів. Допомогу хворим щодня готові надати більше 3000 медичних працівників. Риску ще не підведено. Залишайтесь з нами далі у підсумках тижня. Без бронежилетів та касок на війну.
Як вберегтися від атаки терористів? Чи повертається в місто стихія і як обрати справжній хліб? Живі та неушкоджені. 125 вінницьких правоохоронців повернулись із зони проведення антитерористичної операції. Там воювали більше місяця. Їм на зміну на Буремний Схід поїхав новий збірний загін – 132 бійця майже з усіх підрозділів обласної міліції. Туди ж збирається і батальйон добровольців «Вінниця». Хлопці готові їхати хоч сьогодні. Та тільки не мають ані бронежилетів, ані касок. Не кажучи вже про пристрої нічного бачення. Та 32 міліціонерів відправили на схід України. Зведений загін сформували зі співробітників підрозділів обласного управління міліції, патрульно-постової, конвойної служби та грифону. Переважна більшість у ньому – добровольці. В зоні проведення АТО правоохоронці пробудуть місяць. На 4 блокпостах в районі Харківської області, наближеному до Донецька. Значить, особовий склад несе службу по 12 годин і по 6 годин. Основні задачі – це охорона громадського порядка, недопущення правопорушень, організація діяльності перепискного режиму через блокпости. Весь транспорт зупиняється, йде перевірка, люди одні перевіряють, другі забезпечують безпеку. І таким чином ведеться служба. Зміна проводиться особисто на цьому посту раз в 4 години, тому що цей пост він є одним із небезпечних, тому для того, щоб людям не було, тим більше, що тут нема де відійти, постійно стояти в такій температурі, в такій екіпіруванні, це фізично буває тяжко. Правоохоронці поїхали на зміну 125 своїм колегам. По поверненні ті розповіли, бійцям в гарячих точках допомагають місцеві жителі, несуть харчі та воду. Не забували про них і земляки. Одне діло рідні та друзі, але телефонували навіть незнайомі люди. Пропонували вінницьким захисникам грошову допомогу, форму, спецзасоби. Весь підрозділ як одна людина. Родина в опасності. Це надія на нас. Вирушити на схід хоч сьогодні готовий батальйон добровольців «Вінниця». Хлопці тренуються і паралельно чекають на засоби захисту. У них немає ані бронежилетів, ані касок. Фінансується загін з держбюджету. Його коштом добровольцям придбали одяг та зброю. Але доукомплектовуватись їм доводиться і самим на зарплату в 4 тисячі гривень. Видаються, скажімо, кобури старого зразка, тобто часів ще СРСР. На сьогоднішній день при амуніція, яка має бронежилет, кобура накривається, вона непрактична, вона на сьогоднішній день в військових діях вона не виправдовується. Більш нове, більш практичне ми купуємо за власні кошти, але це не є масовим, це по бажанню. Хто, як не ми, переконаний Андрій Басенко. Він одним із перших звільнився з роботи та записався до батальйону. Заради свободи та незалежності України готовий на все. Якщо моя дитина через 10 років спитає мене, тату, а в нас була така ситуація в країні, що ти робив? Я не зможу дивитися їй в очі. Дома хоч і переживають, але підтримують, розповідає Андрій. $1000, що разом з дружиною відкладали на відпочинок, витратили на бронежилет 6-го, найвищого ступеня захисту. Так само вчиняє і решта бійців. Чоловіки розуміють, від надійності екіпіровки залежить їхнє життя. Але деякі дороговартісні спецзасоби з власного гаманця їм не придбати. Треба хоча б один тепловізор. От. Бо без нього, і ми спілкувалися з людьми, які повернулися звідти зі сходу, вони кажуть, що тепловізор дуже потрібна річ, бо дуже хороше оснащення в цих бойовиків, і вони десь вночі один з тепловізором, це стоїть 5 наших. Один тепловізор коштує більше 50 тисяч гривень. У батальйоні раді будь-якій допомозі. Кажуть, двері відчинені для всіх, хто не годен служити, але хоче допомогти державі повернутись у мирне буття. А тим часом президент України Петро Порошенко пропонує 600 мільйонів, які зекономили на виборах, віддати на потреби армії. Він уже доручив Кабміну підготувати відповідний законопроект. Та вінничани покращення ситуації у війську не чекають. Самі чим можуть, допомагають воякам. Нещодавно із Вінниці на схід вирушила гуманітарна допомога вагою понад 50 тонн. Захисникам передали провіант, ліки та одяг.
У Вінниці знов борються зі стихійною торгівлею і не з бабусями, що хочуть швидше продати власноруч вирощену городину. На вулицях почали з'являтись лотки із морозивом та напоями. Жодних дозволів на торгівлю у їхніх власників немає. А от бажання нагріти руки – хоч відбавляй. Боротись із порушниками правил взялася муніципальна поліція і правоохоронці. Вони відновили спільні рейди, от тільки результатів поки немає. Стихійники повертаються. 300 протоколів за торгівлю у нестановлених місцях. Такі напрацювання муніципальної поліції за останні 5 місяців. Майже 80% горобізнесменів заплатили штраф. Але ним тіньовиків не злякаєш. Вас штрафую. А в чому мені штраф дасться? Я зароблю гроші, ти дознов сюди. Ізимати товар ми не маємо права, тому що ці функції возложені на сотрудників міліції. Ізимається товар, направляється в суд і далі це рішення приймається суд. Муніципальні ж поліціянти можуть тільки скласти протокол про порушення правил благоустрою. Його відправляють на адмінкомісію. Призначати штраф чи ні, вирішує саме вона. На цю торгову точку по продажу морозива вже склали 5 приписів. А вона і досі працює. У дівчинки ні документів, ні медичної книжки, ні сертифікату якості, ні проточної води, вона продукт бере руками. Ні перчаток, которых она берет, у нее вообще ничего, она руками грязные деньги берет и потом она прикасается к мороженому. И документов никаких нет. Перчатки есть? Я не все, вижу. Все, каемся. Каетесь? Да это не каяться надо. Власник торговельної точки заходився збирати обладнання тим часом, як поліціянт намагався встановити його особу. Бондар. Та не Бондар він. Він не Бондар. Перша фамілія його була Гордієнко. Максим Леонідович дав адрес проживання Тернородського 48. За даною адресою знаходиться завод «Панда». Це вже раз 5, мабуть. Ну, все не ті адреса. Адресат не може отримати копію протоколу, з'явиться на розгляд адміністративного суду в зв'язку з тим, що він не дає правдиві дані. На 3 години маємо право затримати для встановлення особи. Так, приїдемо в відділ і так буде встановлювати особу. У нього документів тільки немає. Поки знімальна група записувала коментар правоохоронця, чоловік зник. За результатами рейду не було складено жодного протоколу правопорушення, як і не вилучено продукції, що продається незаконно. Купуєте хліб? Запитайте сертифікат якості. Виявляється, найголовніший продукт на столі українців – лідер підробок. Його виготовляють у підвалах з невідомо якого борошна та хто зна за якими технологіями. Саме тому, за даними статистики, сучасний українець споживає хліба на рівні денної норми в блокадному Ленінграді, в той час як від буханців ломляться прилавки в магазинах. Як відрізнити якісний хліб від фальсифікату – розповімо далі. Скоринку хліба на добу споживає кожен українець. Так стверджує офіційна статистика. Цифра нереальна, говорять хлібопекарі, адже це норма блокадного Ленінграда. Насправді українці їдять мучного значно більше, але тут тіньова випічка. Які наслідки тінізації ринку? Важко і страшно уявити, що в яких умовах може вироблятися хліб нелегітимного виробника. Антисанітарія, відсутність контролю за рецептурами, за технологіями – це одна сторона, це небезпечний продукт. З іншого боку, це несплата податків в бюджет. Тобто це реально менший ВВП, чим він мав бути. І, по суті, для споживача це означає, що якщо виникають якісь претензії, він не знає, куди звертатися. Фахівці ринку наголошують, на якість хліба впливає все – сировина, технологія та умови виробництва. Тому радять купувати, якщо не у перевірених, то принаймні потужних підприємств. Адже вони мають кошти на якісну пшеницю, залучення нових технологій та модернізацію устаткування. Як то автоматизоване виробництво, де хлібини рука пекаря не торкається. В радянські часи, ну і зараз на багатьох підприємствах ми готуємо розчини певною плотністю, так? І потім ці розчини дозуються дозувальну станцію. Ну, ви розумієте, людина там досипала, не досипала, плотність там перевірили, не перевірили. Таким чином ми відмовились від цього і все, зараз бачите, сіль, цукор, борошно, це все дозується в сухому вигляді. Перед тим, як поступити на підприємство, от ми приймаємо на виробництво сировину, вся сировина обов'язково проходить контроль.
нашій державі законом заборонено використання консервантів у хлібобулочному виробництві. Та чимало кустарних цехів нехтують цим табу. Такий виріб легко впізнати. Як правило, він надто пухкий та м'який. Це явно, що от хліб приготували, ну, стабілізували середину, зробили її таку більш щільну. Бачите, вони як губка такі. Якщо хліб виготовлений на заквасках, на дріжджах, він більше такий плотніший. Хліб зроблений на заквасці. От структура м'якушки, вона настільки щільна, неможливо його роздути, щоб він був от на натуральному продукті. Оце хліб зроблений на заквасках. Деякі потужні підприємства використовують європейський досвід. Останнє нововведення – глибока заморозка напівфабрикату. Випечений на 95% виріб консервують при мінус 30 за Цельсієм. Це зберігає корисні властивості, а термін придатності збільшується до півроку. Такий хліб потрібно просто допекти 5-10 хвилин. Більш зроблено таким чином, що ми можемо в будь-який момент контролювати якість продукції. Тобто видно вся продукція, які стадії вона проходить під час випічки. І це дає таким чином впливати, якщо щось буває, то на технологічний процес вплинути таким чином, щоб мінімізувати втрати. Ну, як бачите, людей майже немає, все автоматизовано. Соцопитування твердять, українці знають про існування підробленого хлібу та забувають про це в крамницях. Не натрапити на фальшивку допомагає допитливість. В магазинах слід не соромитись запитувати сертифікат якості. Ще краще купувати мучне у фірмових магазинах. А от якість питної води у Вінниці може покращитись. Принаймні, маємо таке сподівання. З липня в Україні очікується підняття тарифів на водопостачання та водовідведення, відповідно на 93% та 105%. Але їх на кожному водоканалі встановлюватимуть окремо, оскільки кожен з них має власні особливості, що потребують індивідуального підходу. Востаннє тарифи на воду підвищувались у 2008-2012 роках. За цей час її собівартість зросла суттєво. Більше грошей потрібно на зарплати, закупівлю електроенергії, реагентів, не кажучи вже про поліпшення матеріально-технічної бази водоканалів. Наскільки зросте вартість води у Вінниці, поки невідомо. Але те, що більший тариф дасть можливість підприємству зрушити з мертвої точки, у керівництва міста сумнівів не викликає. На даний час тарифи для населення в напрямку холодного водопостачання відшкодовуються населенням тільки на 50%, то ми повинні розуміти, в принципі, що ту другу частину, яка не відшкодовується населенням, хтось відшкодовує. І є таке розуміння, в принципі, на сьогоднішній день, як різниця в тарифах. Тобто, мешканець платив половину реальної вартості, і держава брала на себе зобов'язання, щоб дехто відшкодовувати другого. Відповідно, коли зобов'язання бралися, ну не виконувалось, розумієте? От, тому по великому рахунку підприємств так, в принципі, жили на сьогоднішній день. Тобто, зранку до вечора, дай Бог, щоб нічого не виникло. Тобто, реального фінансового ресурсу в підприємства для того, щоб покращувати матеріальну базу, то робити технічне переоснащення, проводити відповідні заміни, підвищувати технології точно не було. Сьогодні, ведуться розмови, що це економічно обґрунтований тариф, можливо, з елементами врахування інвестиційної програми, з відповідним контролем зі сторони Національної комісії. І хоч тиждень видався надто напруженим, без позитиву не обійшлося. Маленькі вінничанки стали переможницями одразу у двох конкурсах краси. Щоправда, з них привезли три корони – міні-топ-моделей України і міні-світ краси України. На завершення випуску пропоную і вам познайомитись з юними моделями. Софійці Бойко 10 років. Вона мріє стати професійною моделлю. Вже четвертий рік вчиться дефілювати по подіуму. Паралельно бере участь у конкурсах краси. В її колекції 6 корон. У моїй кімнаті є поличка, якій вже немає місця для цієї корони. Останню корону Софія здобула 7 червня в Києві. Стала переможницею конкурсу «Міні-топ-модель України» у віковій категорії від 8 до 10 років. Дівчинка обійшла 8 конкуренток. Каже, вийшла на подіум без жодних хвилювань. Якщо ти тільки початківець, то трохи тобі здається, що дуже важко, що ти не вийдеш, ти дуже злякаєшся, там, що всі на тебе будуть дуже дивитися. А взагалом то мені не страшно. А от Марія Передерій переживала дуже. Це її лише другий конкурс. Попередній досвід видався не надто вдалим.
Тож, коли її оголосили переможницею, не повірила власному щастю. Я ще спустилася після закінчення, я ще перепитала тисячу разів у мами, у Лілі Юріївни, чи справді я перемогла. Потім, коли я вже повірила, що да, це я, да, це моя корона, да, я переможниця, емоції просто переповнили, позитив. А от Олександра Гаврилюк підкорила серця журі з першого разу. 11-річна вінничанка стала міс світ краси України. Протягом 2 місяців ретельно готувалась до модельних змагань. Але без ексцесів не обійшлося. В останній день довелося перевчати вірш. Той вже вивчили, але потім мамі сподобався другий, і ми вивчили другий. Моя домівка – Вінниця кохана, таке комфортне європейське місто, туристів зачаровує фонтаном, що прямо з річки б'є у небо чисте. Усіх вас, друзі, прошу на гостини, а чернівчанам вдячна за тепло. Хай буде мир і спокій в Україні, і щастя, щоб у кожного було. Здійснитись найзаповітнішому бажанню Олександри допомогла мама Юлія. Вона взяла на себе всю підготовку. Та найважчим виявилось вмовити чоловіка відпустити доньку на конкурс. Тепер Юлія зізнається, на перемогу не сподівалась. Я від першого нагородження, самого найнижчого, думала, що це от зараз буде моя дитина. Я знімала так само, а потім, коли вже розумію, що категорії ці, які такі простіше, закінчуються, і що зараз вже наближається цей час гран-прі, то було надзвичайне хвилювання. Таким тріумфом передує важка праця, каже наставниця маленьких красунь Лілія Поліщук. Підготовка костюмів, години на подіумі та занять з хореографами. Але для перемоги і цього буває замало, та головне – правильно налаштувати дівчат. Я їм казала, що ви головне пам'ятайте, що так, ми хочемо, щоб ви були переможницями, але пам'ятайте, що ви для мене вже є переможницями. Не дивлячись, яку ви привезете корону, але ви моя надія, ви моя гордість, я вас вірю. Тому я їх не налаштовувала лише на перемогу. Я їм просто казала, щоб вони отримали задоволення від того, що вони виходять на цю сцену і виступають. На досягнутому маленькі моделі зупинятись не збираються. Вони амбіційні і мають багато планів. Переконані, попереду ще не одна перемога. Така впевненість у своїх силах і наполегливість можуть стати прикладом для кожного з нас. Ми ж пам'ятаємо, вони чи не половина успіху всієї справи. Бажаю усім здобутків та перемог. І найголовніше – миру. Побачимось!